Давайте. Прочитайте его фамилию. А я вернусь в историю. Фактично в церковную историю. Вот той Моисей, така фамилия наша. Він євреїв, жидів водив 40 років в пустині, поки не повимирають ті, що мішають. Що собі створюєте, то будете мати. Запам'ятайте одне. Зло породжує зло. Після добра зла не чекайте. Ми знайомі з Сашком з початку Майдану, але, знаєте, в такі події люди знайомляться і зближуються набагато швидше, ніж би то було у звичайному житті протягом багатьох років, певно. Він був господарем на своїй землі. Він мав поле і зараз мають батьки його господарство. І він пишався тим, що він працює на землі, він дуже її любив. Також він хотів змінити село, в якому жив, тому що основними розвагами для молоді було дискотека і пиво вечорами. Він хотів, щоб молодь вела активний, здоровий спосіб життя. І разом з друзями там вони добилися, щоб в підвальному приміщенні виділили таке приміщення, в якому вони потім побудували спортзал, щоб молодь займалася. Сашко дуже цікавився традиціями українськими. І він почав організовувати у своєму селі вечорниці. Раніше він до того не вмів танцювати, але йому так хотілося, щоб традиції почали відроджуватися в його селі, що він навчився і потім став вчити молодь. От. Також він влаштовував такі свята традиційні, купайла свято, з якого збереглося багато фотографій, і то пам'ятають всі люди. Він прагнув, щоб наше рідне українське жило відроджувалося і поширювалося. Він вболівав за кожного односельчанина. І от він, наприклад, дуже радів. У них в сім'ї розширювалося домашнє господарство. Він радів, що воно розширюється і вони зможуть взяти когось із односельчан на роботу, щоб вони не десь їхали на заробітки побиватися десь у світ, а що можуть залишитися працювати в своєму селі. Кременеччина і те село Дунаїв, звідки Сашко родом, воно територіально волинська земля. Але він був знайомий з хлопцями з Луцька, зокрема з Національного альянсу, то молодіжна організація. Я не знаю, з ким із хлопців він познайомився першим, але точно знаю, що із нашим героєм Майдану Сашком Гучем, якого псевдопегас, вони познайомились, коли відбудовували Запорізьку Січ. Вони були в одній сотні і, звичайно, що вони один одного знали. Я буваю тут періодично і мене дуже тішить насправді, що поки я тут стою, то сюди приходять вчителі із дітками, із маленькими, із старшими і розповідають діткам про наших новітніх героїв. Зараз ми розмовляли кілька хвилин тому із татом Василя Мойсея. Я йому сказала, що я була на Майдані, а він сказав, що ніби не кажи так, ти і є на Майдані. Тобто Майдан не закінчився 2 роки тому, після того, як втік Янукович. Майдан продовжується і він має продовжуватися, доки ми не здобудемо того, за що пішла Небесна Сотня увесь. І мені зараз згадуються вірші, такі рядки з вірша Юрій Руф, луцький поет, націоналіст. Він казав, що, мабуть, ми маємо 2 різні України. Одну ту, за яку пішла увесь Небесна Сотня, а іншу ту, яка не знає слова воля і далі копирсатись хоче у болоті. Стривають суди, звичайно, то мізерна кількість людей, які є затриманими. Їх є 5, здається, на даний момент. Багато повтікало в Крим чи в Росію. І коли їх знайдуть, то невідомо, але дуже важливо, щоб наше керівництво, Генеральна прокуратура була зацікавлена в тому, щоб ці злочини таки розкрити. Тому що ось, наприклад, зброю, з якою розстрілювали хлопців, її знайшли тільки ось зараз, до 2-ї річниці. Тобто у нас відбувається так, що
до річниць щось відкривається, щоб попіаритися.